Згідно із рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вже у січні цього року українці почнуть отримувати за газ дві платіжки. Одна – за саме споживання блакитного палива, інша – за його доставку. Для абонентів, зазначають газовики, майже нічого не зміниться. Кажуть, те, що було прописане окремим рядком у платіжці за газ, відтепер буде на окремому папірці. С 2015 года функция сбора денежных средств от населения была возложена на созданные тогда предприятия «Днепропетровскгазбуд». Теперь вот эта вот часть, ту, которую они нам потом перечисляли, мы изъяли и самостоятельно как бы выставляем счета на эту сумму. Сума за доставку газу – константа, наголошують газовики. Її раз на рік будуть розраховувати для кожного абонента і надсилатимуть щомісяця, незалежно від рівня споживання палива. Якщо не плануєте тимчасово користуватися газом, радять звертатися до структури, щоб відключити постачання. Лучше обратиться к нам для того, щоб ми произвели отключение газовых приборов, тогда как бы начисление за транспортированный газ не будет осуществляться.